Під час брифінгу обговорили питання протидії наркозлочинності. Прокурор Миколаївської області Тарас Дунас розповів, що кількість виявлених розповсюджувачів наркотичних засобів зросла на 30%. Зокрема, за останній час правоохоронці затримали 4 організовані злочинні групи, які займалися поширенням наркотиків. Констатуємо те, що все ж таки 70% злочинів у сфері наркоторгівлі скоюються на території міста Миколаєва. Встановлено ряд груп, які займалися закладками на території міста Миколаєва, так звані закладчики, і поширювали свою послугу через інтернет-мережу. Також Тарас Дунас зазначив, що наразі ведуть боротьбу з незаконною рекламою наркотиків на вулицях міста. Було також за участю голови облдержадміністрації констатовано про те, що необхідно вжити спільних заходів щодо протидії незаконній рекламі, значить, і теж приділити цьому увагу, цим моментам, значить, і буде підписано спільне рішення міжвідомчої наради, де буде вжито додаткових заходів в частині протидії наркозлочинності на території Миколаївської області. Крім того, прокурор розповів, що найближчим часом проведуть профілактичні зустрічі з молоддю на тему протидії розповсюдженню та вживанню наркотиків. Загалом за такий короткий час більше 650 кілограм наркотичної речовини було вилучено правоохоронцями. Встановлено два заводи, які займалися виробництвом, нарколабораторії, які займалися виробництвом наркотичних засобів. Але все ж таки ми констатуємо те, що є вже деякі сім'ї, родини, які вже в спадок передають оце ремесло виготовлення наркотиків. Ця проблема дійсно відверта, відкрита, визначила, що треба збільшувати кількість співробітників, тому що кількість співробітників, які сьогодні є в підрозділі, недостатньо для того, щоб покрити повністю Миколаївщину. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.